1 травня – то День незалежності трудящих. Якщо ми забуваємо про трудящих, то ми забуваємо, в якому суспільстві ми живемо. І тому постійно треба думати, з ким і як спілкуватися. А чим я буду займатися 1 травня? Перш за все, я буду відпочивати, як і всі. Поїду кудись за Київ. Ну, 1 мая взагалі праздником не вважаю, тому що це не наш праздник, на мій взгляд. Лично я буду проводити цей день в лісу на дні рождення своєї подруги. Наскільки я знаю, в нас в Україні він має такий досить пострадянський характер, і у всіх це асоціюється з парадами, з тим, що люди виходили під червоними прапорами, і потім всі разом садили деревця, наприклад, у якомусь парку. Але я вважаю, що це досить корисна традиція і тенденція, бо мені здається, що хоча б раз у рік люди мають виходити і насправді робити щось для себе і для свого навколишнього середовища. 1 мая – це, наскільки я пам'ятаю, День солідарності трудящих. Ко мне он отношения, в принципе, никакого не имеет. Просто знаю, что это стабильно шашлычки на даче. Ну, и ответ на второй вопрос, что я буду делать, это, скорее всего, шашлычки на даче. В 1 мая ничего не значит. В селе будем на даче, на огороде работать.